Ось одна голка дійшла вже. Також вона вже набита. Біленька, гарненька буде на засолочку капуста. Марина Ємець каже, збитки господарства внаслідок бойових дій 2022 року близько 4 мільйонів гривень. Сюди входять розбиті будівлі господарства, втрачена техніка, неотримані врожаї. Станом на сьогодні, завдяки допомозі міжнародних гуманітарних організацій, у першу чергу Mercy Corps, відновили чверть техніки та майна, встановили і вже користуються теплицею. Ми придбали трактор, придбали причіп за грантові кошти, також оприскувач, розсадопосаджувальну машину і косу для обкоса огородів від бур'янів. Також у плані відбудови будинку зареєструвалися у програмі «Є відновлення», також отримали перший транш. Торік поле було вкрите бур'янами. Чоловік Марини Володимир виносив з ділянки залишки російських снарядів і ракет. Цього року на своїх 2 гектарах вирощують традиційні для господарства овочі – капусту, перець і помідори. Цей рік був дуже такий з погодними умовами напряжний, сильна жара, тому дуже важко росли наші рослини. Перець дав відповідний врожай, але весь потенціал не видав. Так само і помідори, які ми сьогодні посадили, а завтра був приморозок, і вони померзли. Але все рівно ще дещо ми встигли зібрати і реалізувати. Зараз активно реалізовуємо середню капусту, яка придатна для квашення, соління, тушіння. Одружилися 1993 року, каже чоловік Володимир. 27 років Марина Ємець працювала вчителькою молодших класів. Коли 2018-го школу у Білій Криниці закрили, стала фермеркою. Чоловік говорить, все, що стосується техніки та обробки городу, його відповідальність. Решта – дружини. Ну, в плані десь такому, десь щось типа нового, то вона. Я більше так, на землі працювати, ну, так. По вирощуванню, там, по всьому такому. Так, я є сільська жінка. Яка я ще жінка? Я все життя прожила в селі, я народилася в селі. Все життя живу в селі. Ну, і я не цураюся того, що я сільська жінка. Я така сама жінка, як і всі інші. І неважливо, чи у школі працювала, чи у полі. Тим більше фермерка каже, що продовжує педагогічну практику. Ну, так, викладаю онлайн. Репетиторством займаюся. У вільний від роботи час. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.